Узелков наконец-то ожил. Ти за кого? Я не люблю котика. Котика! Яка котика? Я за руду. А ти за кого? Я хочу посмотреть, как они в бою. Дерутся? Ну реально? Да? То кого? Ну, котика поиграла. Руда? Руда. О-хо-хо, мы за руду. Котика, я расстроен. Нашу маленьку Лілу клющать. Як це так сказати, так м'яко? От мені не дуже таке подобається. Ну, не до смаку мені. Нашу руду Лілу задушили. Котика, давай! О, Боже! Давай, давай, давай! Давай, Лілю! Ой, це закінчиться чи ні? Но... Победительница боя Готика!